Їхати з доларами до Венесуели не варто, бо заберуть вже в аеропорту. Уряд запровадив нові валютні правила і заборонив приватним особам в'їжджати в країну з готівковими доларами. Відтепер їх можуть конфіскувати, якщо власник валюти не зможе пояснити її походження і призначення. Причина обмежень – різниця між офіційним курсом та курсом на чорному ринку. Венесуельці з кредитними картками за кордоном знімають долари за офіційним курсом, а повернувшись додому, продають усе миродорожче. Такий дисбаланс став результатом політики соціалістичного уряду. Вона вже призвела до гострого дефіциту на товари широкого вжитку – від харчів до туалетного паперу.